Постановка ціною у кілька мільйонів рублів. На Росії студенти у спортзалі відтворили Курську битву. Для сценки в якості реквізитів підлітки використали саморобні танки чи то з картону, чи іншого матеріалу. Вирішив організувати таку реконструкцію подій депутат Єдинорос з однієї з Держдум Сергій Іванов. У статті видатки були і спецефекти. Студенти били руками по макетах, зображаючи звуки вибухів. Витратили на усе це, тільки вдумайтеся, 2 мільйони 200 тисяч рублів. За словами кремлівського посіпаки, витрати були виправданими. Усе в стилі Ерефії. Кради на усьому, що тільки можна.